Друзі, вітаю! В Росії заявляють про прильоти в багатьох областях. Ростовська, Брянська, Курська, Краснодарська, все, що хочете. Воронежська область. Росіяни, правда, кажуть, що вони збили більше, ніж в них летіло, але загалом по їхній пресі ходить 70-150 летіло, збили наче 125. От, Лавров починає залякувати світ на засіданні ООН, там пішла новина, що, мовляв, каже, не можна перемогти ядерну державу. І загалом, що це ви за цілі ставите? Перемогти ядерну, це ж взагалі казуїстика. Ну, а чому тоді Штати програли В'єтнаму, будучи ядерною державою? Чому Радянський Союз програв Афганістану, будучи ядерною державою? А як взагалі Радянський Союз розпався, будучи ядерною державою? А як Росія програла Другу фінську війну, будучи, ви знаєте, ким? Ось це теж цікаво, і тут зараз включились йому підгавкувати північнокорейці, які заявили, що... А Вашингтон робить помилки, даючи Україні 8 мільярдів доларів. Ну, типу, вже б чиє, ну от північнокорейське б точно не гавкало. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках, але дуже прошу, підпишіться на цей YouTube-канал і порекомендуйте своїм друзям, тому що половина з вас дивиться не підписані. Чим більше нас тут, тим більше зборів ми робимо для нашої армії. Власне, ранок неділі росіяни в церкву не пішли, тому що вони туди не ходять. От, але тому що вони ще й були зайняті збиттям 125 українських БПЛА. Найголовніша ціль України це були аеродром в Єйську, інші бойові цілі. Вони ще говорять про енергетику, але насправді більше бойові цілі нас цікавили, бо це якраз то, звідки в нас буде летіти в найближчі дні. Тому Україна сконцентрувалася, назбирала трошки наших БПЛАшечок красивих і, власне, запустила їх, перевантажуючи російське ППО. Вони, правда, там розповідають, що 67 знищено Волгоградський, 17 Білгородський, 17 Воронежський, 17 Ростовський, Брянський, Курський, і навіть 3 над Азовським морем зловили. Але багато чого горить. Зараз якраз відслідковуємо, ловимо новини, в що потрапили, знімки зі супутника і багато чого іншого для того, щоб розуміти, який масштаб ми втрат нанесли нашому ворогу. Для нас це надзвичайно важливо. От деякі їхні телеграм-канали проговорюються і, власне, дають нам розуміння, куди прилітає. І от якраз таки саме ця Єйська база в Краснодарському краї, там базується 859-й центр бойового застосування, от льотного складу морської авіації ВМФ Росії і 190-й навчальний змішаний авіаційний полк ВМФ. Ну, насправді, звідти летять шахеди, якщо коротко і дуже просто пояснити. Тому якраз таки Україна трошки підрівняла статистику, от, насипали їм дронів, нехай тепер гасять і розуміють, що частини їхніх потужностей уже немає. І ми будемо далі продовжувати це робити, тому що наші дрони не найдорожчі дрони в світі, але роблять найкращу роботу в цьому світі, тому тут треба тільки підтримувати. Лавров, людина, яка грає в дипломата все життя, прикидається... Ну от, взявся погрожувати ядерною зброєю з трибуни ООН. Що ж він каже? Що це самовбивча спроба воювати до перемоги з ядерною державою, якою є Росія. Також, каже, рішення Заходу щодо застосування озброєнь глиб Росії покажуть, як там почули заяви правителя країни-агресора Владиміра Путіна про ядерну доктрину. Також він сказав, що... історія про заяви України Зеленського про плани РФ атакувати українські атомні електростанції – це експромти, що погано вдаються. От така от багата російська мова, от в них є такі слова цікаві, і от якраз Лавров, як типовий носій такого високоелітарного російського жаргону, робить такі заяви з трибуни ООН. І також звинуватив Україну в тому, а це, до речі, наратив, який вони намагаються ретранслювати через так званих дипломатів деяких західних країн, які не проти продатись Росії, що, мовляв, Україна хоче втягнути країни НАТО в війну, що, мовляв, ми зараз ними там обставляємося, підставляємося. Друзі, ми країни НАТО захищаємо більше, ніж будь-хто сумарно взятий за 75 років існування НАТО. От просто, щоб розуміли. Ми сьогодні щит НАТО, але хочемо бути за цим щитом.
і щоб ми всі разом колективно це робили. Але те, що більше, ніж Україна, НАТО ніхто не захищав, це правда. Покопайтеся в сторінках історії, і більшого захисника НАТО ви не знайдете. Це український народ і українська армія. І те, що вони нам намагаються цей наратив продати, це говорить, що інших інструментів боротьби з нами в них нема. Те, що вони ядеркою зараз намагаються погрожувати, це говорить про те, що ні стара, ні нова доктрини не працюють. Це рухла, дряхла імперія, яка має розпастись. От просто має змиритися з тим, як Голландія свого часу змирилася, що ми звичайна держава. Ви знаєте, що після Другої світової війни Голландія, не коли була окупована фашистами, вона не почала відбудовувати свою країну, а погналася в Азію, в Індонезію, за своїми колоніями. Типу ж треба когось цей. Але потім це бажання швидко відпало. І вони кажуть, ні, ми вже не імперія, не треба. Ми нормальна держава, і дивіться, супер. Розвивають культуру, розвивають технології, розвивають бізнес, розвивають багато чого. І поваги до неї, як до країни, більше, ніж якби вона залишалась імперією. Не впевнений, що до Росії буде повага, але вона точно, як Голландія, стане невеликою республікою. От над цим працює точно вся країна. І те, що вони зараз обставляються ядерною зброєю, почуйте нас, ми можемо погрожувати, ну, це зрозуміло, але історія явно на стороні України. Або навіть не так, історія на правиль... Україна на правильній стороні історії. Дивіться, те, що я вам казав, ШАП ядерні програли В'єтнаму. Союз програв Афганістану, звідки почався далі колотись. Росія програвала фінам. Загалом росіяни – чемпіони в поразках. Тому ця бравада – дешева гра. От він казав, невдалий експромт – ось це невдалий експромт. Розказувати, що ядерні держави не програють. Програють! Ще як! Просто неядерними методами. Але те, що Україні про це треба думати і мати свою ядерну зброю, точно треба. Найкращий сценарій – вступити в НАТО, і в рамках НАТО там можна, значить, що називається, на державному рівні брати в оренду. Безоплатно, але ти можеш мати чужу ядерну зброю. От, насправді, зараз ще включилась Північна Корея, каже, що що ж ви, американці, 8 мільярдів дали. Краще б дали б їх Північній Кореї, хоча б поїли б кімчі якогось, чи рису з куркою, через те, що там голод, а він тратить гроші, щоб допомогти Росії. Що там сказали? Звинувачують у незаконному постачанні зброї американцям нам, кажуть, що це дурниця, що це слабкий хід. От, і що Вашингтон ескалує конфлікт в Україні і ставить всю Європу на межу ядерної війни. І в Путіна є ядерна зброя, і він може нею стріляти, сказали в Пхеньяні. Отак. Ну, ви пам'ятаєте, як та жінка кричить і вигукує. Да, це їхня історія, вони так роблять. Ну, насправді... Байден дійсно оголосив про допомогу 8 мільярдів, Україна вважає, що мало. Нам подобається, що зляться всі ці маленькі, як там в Південній Кореї фільм називався, паразити. От. Але ми розуміємо, що це підкрикування, підгавкування проти України і погроження російською ядерною зброєю – це ціла хвиля, яку запускає Росія, щоб залякати. Значить, говориться, не все в неї так добре. Тому що скочується до цих оголтілих, як вони говорять, погроз ядерною зброєю, коли не витягують поле бою, геополітику, дипломатію, ну і зрозуміло, що не зводять по економіці. Подивимося, не будемо теж займатися ура-патріотизмом, закидати шапками. Бачимо ці тенденції, знаємо, що дрони роблять боляче, знаємо, що західна зброя робить боляче, що об'єднання світу Україною робить ресурс більшим, ніж який є в Росії. Це нормально. Те, що вони змінили доктрину, значить попередня не працювала. Зробимо так, що і ця не запрацює, а їхні ракети вибухнуть в їхніх шахтах. Ми точно знаємо, що робити, і ми це робимо. Українці об'єднані, і ми рухаємось далі. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як ви гадаєте, чому Путін взявся за ядерну риторику. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал. Ми витискаємо російських агентів з українського YouTube, з українського медіапростору, з української політики.